Добрый вечер, вашу хату! Добрый, проходите, заходите. Сборная суббота настает, замочная рута на столе, зеленая рута на столе, Ганочка дружину збирает, Ганочка дружину збирает, навколо столика сажает. Яна молоденькая побежит, склонила головоньку ниже всех, склонила головоньку росою, полились слезоньки росою. Что ж вы мне, подруженьки, скажете, чим же мне головоньку звяжете? Звязали головоньку рушничком, да и прислали Лешечку с пояском. Дівчатки, ми сьогодні зібралися по вельми серйозному поводу. Ми проведжаємо ще одну з нас у замужнє життя. Тому ми повинні сплести весільний вінок і упригожити хату до весілля. Благословите, Петр Антонович и Мария Яновна, венок вите. Благословите, Петр Антонович и Мария Яновна, венок вите. Благословите, Петр Антонович и Мария Яновна, венок вите. Благословляем, благословляем, благословляем. Ну, а вы, девчатки, впитите веночек, а как вам не было так сумно, я заспеваю песню, какую мне спевала моя матуля, а вы мне будете это помогать? Конечно. А ты, батька, сходи там на подворок, есть Веля у нас, там трошечки поглядите по господарству. В огороде верба росла, в огороде верба росла, там стояла девка красна. Я на красной шее красива, я на красной шее красива, я доля несчастлива, я доля несчастлива, я доля несчастлива, няма того, что любила, няма его и не будет, няма его и не будет, разгромили его люди. Дівчатки, мені моя мама розказувала, що як була невестой, її дружки плели вінок з Рути і Міру, а так само вплетали в його барвінок і різні травки. І я ось тобі, Ганночка, так само принесла барвінка. Ти такой пригожий будеш. Разгромили, разделили, разгромили, разделили, как мы у пары не ходили, а мы у пары ходить будем, а мы у пары ходить будем.
веселі буде. А як же? Конечно ж думала. І так страшно становиться. Это ж треба буде чужую жанчину маті називати, і догаджати їй треба. Ай, не думай, Ганка, привикнеш ніяк. Бурная суббота настает, зеленая рута на столе, зеленая рута на столе, Ганочка дружину збирает. Ганночка дружину збирає, навколо столика сажає. Яна молоденькая поміж склонила головоньку ниже всіх. Склонила головоньку с косою, полилися слезоньки росою. Что вы мне, подруженьки, скажете, чим моє головоньку звяжете? Звязали головою рушничком, да прислали Лешечку с пояском. Ну ось, Ганночка, і зробили ми тебе весільний віночок. Ой, дякую вам, дівчатки, за мой весільний віночок. Зараз у мене для вас є невеличкі подарунки. Чекайте, я їх знайду. Так, так. Конечно, наша Ганночка Ось, тримайте. подарувала для вас. Дякую вам велике за мой віночок. Ой, Ганочка, великий дякую тобі за такі чудові подарунки. Але ж нам ще треба упригожити хату до весілля. Ось є пригожі стужки, свєтки, рушники. Дівчата, давайте вже почнемо пригожувати хату. Ну, ви упригожуєте, я вам буду співати, а Ганночка на стол накриє. Почастує вас ще смачним. Звінє, звінє, дзвоники близенько, сядай, сядай, девонька, низенько. А хто ж тобі косоньку розчеша? А хто ж тобі серденька потеша? Ой, де осипається вишньовий сад, час тобі, Ганусенька, на посад. Ой, де осипається вишньовий сад, час тобі, Ганусенька, на посад. Ой, розчешуть косоньку девоньки, ой, почеша серденька миленький. Матуля головоньку прибере, бо вже стоять коніки на дворе. Ой, де осипається вишньовий сад, щас тобі, Ганусенька, на посад. Ой, де осипається вишньовий сад, щас тобі, Ганусенька, на посад. Ой, яка хата пригожа у нас стала, а які дівчатка молодчинки. Ну ось уже завтра і весілля буде, можемо вже і гулять весілля. Дякую вам, дівчатки, великі, за те, що мені допомогли сьогодні. А зараз сідайте, коли ласка, почастуємося з вами разом тим, що я тут приготувала. Ну, на этом, звичайно, обряд зборної суботи скончився. Дівчатки повинні були усе